491 житель Одеської області минулої доби отримав позитивний тест на ковід. За весь час пандемії в регіоні виявлено 225 тисяч хворих на коронавірус. У Мінохорони здоров'я повідомили, що від ускладнень COVID-19 23 листопада в Одеській області померли 16 осіб. А ось побороли недугу трохи більше 3 тисяч осіб. Відомо також, що лікарні поступово розвантажуються. На стаціонарі перебувають 2111 інфікованих. Триває й вакцинація. Минулої доби першу дозу препарату отримали 4155 жителів Одеської області. Завершили імунізацію ще понад 10 тисяч осіб.